Погода в Україні на вихідних 20 та 21 квітня не порадує мешканців країни ні високими градусами, ні сухою та ясною погодою. Сонце виглядатиме через хмари лише в деяких областях, а температура повітря в багатьох регіонах буде досить низькою. Про погодні умови у Прилуках на вихідні 20-21 квітня розповіла начальник Прилуцької метеорологічної станції Людмила Сосновська. Хмарна погода, вночі дощ, день невеликий дощ. Вітер західний 7-12, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 3-8 градусів, день 7-12 градусів тепла. 20 квітня буде незначне потепління, проте вночі буде заморозок. 20 квітня – хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду, температура вночі 1-6 градусів тепла. На поверхні ґрунту можливі заморозки 0-3 градуса. В день 10-15 тепла. А от 21 квітня прилучани можуть очікувати на грозу та сильні дощі. Також цього місяця відбулося дві магнітні бурі. Третя очікується з 19 по 22 квітня. За потужністю вона буде найбільшою. Вплив магнітних бур на здоров'я погано вивчений вченими. Наукові експерименти виявили вплив сонячної активності на самопочуття лише на людей, які працюють на великих висотах – пілотів, бортпроводників та космонавтів. З іншого боку, на негативні симптоми в такі дати часто скаржаться і звичайні люди. Тож як запобігти поганому самопочуттю? Уникнути неприємних симптомів у дні бурі допоможуть правила здорового способу життя. Дотримуйтесь їх за кілька днів та протягом бурі, і небезпечний період мине для вас непомітно. Постарайтеся триматися подалі від конфліктів та джерел стресу. Їжте більше сезонних продуктів – горіхів, риби та зелені, а кількість жирної, гострої та смаженої їжі в раціоні зменшіть. Пийте щонайменше 1,5 літра рідини щодня. Крім води, можна пити трав'яні та рослинні чаї, не солодкі компоти. По можливості відмовтеся від куріння та спиртного, не пийте кави та енергетики. Проводьте більше часу на свіжому повітрі та частіше ходіть пішки. Постарайтеся приділяти сну не менше 7 годин на добу. Якщо самопочуття сильно погіршилося, за можливості варто взяти лікарняний і відвідати лікаря.